Ізраїльські археологи відкривають залишки давнього міста. Вік поселення приблизно 5 тисяч років. Його виявили неподалік Хадери. За словами науковців, це чи не найбільше давнє місто з відомих у цьому регіоні. На його території вже розкопали цілі квартали, з'єднані між собою вулицями, укріплення, а також храм та кладовище. Історики переконані, дослідження цього поселення допоможе дізнатися, як жили пращури народів, які нині населяють Близький Схід.